Ранок вдома триває. Сьогодні 27 вересня, середа, і просто зараз нас чекає традиційна для цього дня економічна консультація. Зустрічаємо в етері засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді тебе бачити. Навзаєм. Юль, ну ми чули, що в липні 23-го року змінилось законодавство щодо обміну фінансовою інформацією між Україною та Євросоюзом, так? Розкажи детальніше і нам, і глядачам, що саме змінилося. Бо нам цікаво. Це дуже цікава тема сьогодні, тому що дійсно для України це вперше. І нам потрібно розуміти, якщо ми раптом відкриваємо рахунки за кордоном, нам потрібно розуміти, що з ними, в принципі, робити, так, чи декларувати. Да? У серпні 2022 року Україна приєдналась до багатосторонньої угоди, в яку входять саме країни ЄС. Угу. Тобто, працює це саме з 1 липня 2023 року. Тобто рік ми готувались, скажімо так. Якщо ми відкрили рахунки за кордоном, тут неважливо, де ми знаходимося, в Україні чи за кордоном. Просто ми маємо рахунки за кордоном. Дуже важливо, щоб ми, українці, їх показували. Тобто декларували, якщо у нас там є прибутки, будь-які, да, якщо це інвестиційні рахунки, наприклад, це можуть бути прибутки з інвестицій, або якщо це депозити за кордоні, це можуть бути відсотки по дивідендам, там, просто по депозитам. Да? Тобто дуже важливо, щоб ми все показували. І саме для цього ось ця угода, в яку вступила Україна. І дуже класний момент, що незважаючи на те, що ми тільки-тільки розпочинаємо, да, розпочали з 1 липня, наша податкова, точніше, розпочала дивитись всі ці рахунки, але у нас є ще час у українців задекларувати. Це головне, тобто у нас немає такого, що якщо ми, наприклад, минулого року не задекларували, то у нас вже якісь штрафні санкції. Ні, у нас ще є час. А що дає оце декларування цих рахунків? Сплату податків. Ну, а це позитивного? Сплата податків? Ну, що воно дає українцям? Просто мені цікаво, щоб, ну, ми ж маємо мотивувати українців декларувати, сплачувати податки. То поки що мотивації цієї не було. Мотивація головна, тут в першу чергу, ми допомагаємо країні все робити максимально чисто та прозоро. Це головна мета взагалі цих і будь-яких схожих угод, да, зробити так, щоб у нас все було прозоро. Розпочинаємо з рахунків. І є питання. Так. Який процес передавання цих даних? Процес, він, по-перше, буде повністю онлайн. Да? Тобто у нас будуть налаштовані всі ці між країнами рахунки, коли це буде автоматично передаватись. Але враховуючи те, що ми тільки 1 липня цього року розпочали, у нас поділили рахунки на дві категорії. Категорія перша – рахунки, якщо гроші на рахунках більше мільйона доларів, вони будуть перевірятись в першу чергу. А вже ж, ми розуміємо, да? І ось такі рахунки наша податкова, вона повинна показати. Тут, в принципі, все працює з двох сторін. Да? Якщо українець відкрив за кордоном рахунок, то нам прийде звітність в нашу податкову. Так само і Україна. Да? Якщо у нас, наприклад, там, будь-який резидент там, Німеччини, да, чи Іспанії відкрив рахунок в Україні, Україна теж буде, це двосторонньо, да, передавати цю інформацію. Тобто, в принципі, у нас ще є час для того, щоб задекларувати, якщо у нас дійсно є закордонні рахунки. Більше, ніж 1 мільйон, да, це до кінця цього року буде перевірятись. Якщо менше, то до кінця 2024 року. Угу. Є дедлайни. А наскільки детально податкова взагалі вивчатиме отриману інформацію? Згідно теперішніх роз'яснень, поки що податкова не буде перевіряти всі-всі-всі рахунки. Тобто це буде збір інформації, так, і рандомна перевірка. Знову ж таки, в першу чергу, рахунків, які більше, ніж 1 мільйон доларів мають наші українці за кордоном, і навпаки, та, резиденти інших країн мають в Україні. А рахунки, які менше мільйона доларів, будуть перевірятись рандомно і все ж таки трішечки пізніше.
А яка мета цього нововведення? Мета якраз саме така, щоб зробити в першу чергу все прозорим. По-друге, щоб привчити українців, якщо ми кажемо про Україну саме, українців привчити декларувати. Тому що дійсно у нас, я знаю, що не всі українці хочуть, не всі українці вміють, не всі, в принципі, якщо чесно, навіть знають, що це потрібно робити. Бо ми звикли як? Якщо у мене банківський рахунок, тільки в Україні банк за мене все зробив і мені нічого не потрібно робити. Але якщо, як, наприклад, я інвестор за кордонні активи, я навчаю, як правильно інвестувати в закордонні активи, і мені дуже важливо навчити не просто, як купити цінний папір, а як же ж правильно його потім задекларувати для того, щоб в Україну надходили податки. Це дійсно важливо для країни і для економіки особливо також. Особливо зараз. Особливо зараз. А вже. Ми завжди говоримо, що дійсно тут, якщо ми тут в тилу, ми маємо працювати в першу чергу для того, щоб сплачувати податки, щоб тримати нашу економіку на плаву, і це кожен свідомий громадянин України розуміє і робить для цього все можливе і неможливе. А чи можуть українці, які зараз мають статус біженців, які знаходяться за кордоном, відкрити десь там теж рахунок? І як це буде вважатися, що я українець відкрив рахунок за кордоном? Як це працювати в такому випадку? Два моменти. Перший, якщо українець за кордоном, тимчасовий біженець, тобто він не або навіть працює там тимчасово, або але він хоче повертатись. Просто є мільйон. Так. Але він планує повертатись в Україну. У нього тут залишається прописка, тут його цілі. Є такий ще момент, що він все ж таки буде повертатись сюди, і там він має тимчасові документи, тимчасове знаходження. То ця людина залишається резидентом України, і якщо людина відкрила там будь-якій країні Європи закордонний рахунок, його потрібно буде задекларувати в українській податковій. Ну, це є можливість зробити на відстані, будучи за кордоном, так? Так, електронний кабінет платника податків. Він має право і працювати, податків. Він може працювати там, в тій країні, так само там сплачуючи якісь податки, так? Так, і дуже важливо розуміти, що якщо людина хоче повертатись в Україну, все одно зараз підтримати нашу економіку. Вона там заробляє кошти, вона їх потім може там покласти на якийсь депозит. Тобто, фактично, що ми декларуємо? Ми декларуємо прибутки, там, наприклад, відсотки, як я вже сказала, якщо це дивіденди чи просто відсотки по депозитам. Ми будемо декларувати, що я знаходжусь за кордоном, так? І є ще важливий момент. Якщо раптом там людина знаходиться, і якщо вона отримує, наприклад, там зарплатню, і з неї вже знімають податок згідно законодавства тієї країни, тоді людина тут декларує, що вона там отримала, але відсотки, ось ці податки, вона платить тільки з різниці. Для того, щоб не було подвійного оподаткування. Наприклад, людина там отримала $1000. З неї там вже зняли 5% податків. Це якщо вона офіційно працює, правильно? Так. Тобто автоматично з неї та країна зняла, наприклад, 5% податками. Да? Тут вона задекларувала, що отримала $1000, що з неї зняли 5% податків, і вона у нас тут платить тільки різницю. Тут в залежності від того, які вона прибутки отримала, це може бути, там, наприклад, 10,5%, якщо це дивідендами. Якщо це просто дохід, прибуток, це може бути 18,5%. 19,5%. 18 ПДФО плюс 1,5 військовий збір. 19,5%. Тобто там я 5%, наприклад, там заплатила. 14, тут 19,5%. Ми відіймаємо 5 і буде 14,5%. Для того, щоб просто вдвічі більшу суму не сплачувати податками. Хочеться побажати одне нашим українцям дійсно мати рахунки за кордоном і в Україні, і за кордоном, які перевищують мільйон, дай Боже, кожному, щоб ми не боялися податково, щоб ми легко все це декларували, сплачували податки, щоб наша країна квітла і щоб ми відчували свою причетність до того, що ми вкладаємо, робимо такий великий внесок в наше майбутнє, в нашу економіку. Ось так я зараз, мені захотілося оптимізувати це все, знаєте, думки у Всесвіт закинути, і я знаю, що Всесвіт нас точно чує. Дякуємо за корисні поради нашій економічній консультації Юлії Баткалої. Дякую. Ну, а для перезавантаження після теж такої рожей теми, і я б сказала, для релаксу, пропоную послухати трохи музики.